Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від Whitebox. Вона запакована в такій коробочці. Це Jeep CJ5. Jeep CJ – це цивільна версія відомого армійського джипа Willys MB часів Другої світової війни. Випускався такий джип з різними компаніями з 1944 по 1986 рік. За цей період змінилося 7 поколінь джип CJ. 1986 року отримав нову назву Jeep Wrangler. У нас моделька Jeep CJ5, який був створений новим корпоративним власником під впливом армійського джипа М38А1 Willys MD. В 1954 році. В цілому вироблено 603 303 екземплярів CJ5. Ось такий цікавий джепчик від Whitebox. Кузов в нього металевий, тент пластмаса. Це брезентовий тент. Фари окремими детальками. Дзеркала, щітки лобового скла, а все решта вилито разом з кузовом. Ці габарити також просто профарбовані срібним кольором. Радіаторна решітка без прорізів, здається, просто чорним. Тут зафарбовано, так виглядає, ніби є прорізи. Номер є на бампері. Бампер пластиковий. Колісні диски також без прорізів, срібним кольором зафарбовані. Ще не досить такі простенькі. Ззаду запасне колесо в чохлі закрите. Стопи вилиті з кузовом, профарбовані червоним просто. Ось такий джипчик, тут підніжка сідати, щоб в машину. Ось тут профарбовані завісики капота чорним. І спереду тут два гачки такі, що капот фіксується. Ось, зараз знизу глянемо його. Давайте подивимось знизу. Знизу так зроблено також посередньо. Дно вилите суцільне, кардани окремі детальки. Видно задній міст, передній міст. Гарно. Коробку роздач, імітація двигуна. Глушник, газовивідна система. Напис є значний масштаб 1 до 43 Made in China. Навіть марки моделі немає написано. Ось такі деякі. На підставочці, до речі, я забув сказати, написано, що це лімітована серія. Це один з тисячі штук в такому виконанні, такого кольору. Мені моделька сподобалась, гарненька. У мене вже є моделька військового джипа Вілліса. Це цивільна версія. Так, дякую за увагу. До зустрічі.